этим или замом в РОВД. Те, кто сжег мою машину на официальной штрафплощадке ГАИ в январе 2014 года. Те, кто при задержании сломал мне два ребра в декабре 2013. Те, кто закрыл меня в СИЗО и шил 8 лет по 294 февраля 2014. Те, кто воюет с волонтерами на блокпостах в 100 километрах от АТО и на славу Украины отвечает Беркут Слава. Те, кто ностальгирует по Янеку или любит Путина. Те, кто не понимает, зачем нужна реформа полиции. Те, у кого просто тупая рожа, заметьте. В общем, те, кто было 90% милиции, те из них, кто сейчас написал заявление о переходе в новую полицию. С понедельника, 7-12, увидимся на собеседовании в аттестационной комиссии номер 4 МРАЗИ. Внимание, я принимаю заказы только на отстрелы. Сразу пишите мне в личку о плохих ментах Киева и области. И о хороших тоже пишите, я их тоже отстрелю. Как воспринимать вот такое отношение членам комиссии? Как воспринимать простым милиционерам, полицейским, призывы членов комиссии к физической расправе над ними? Надо иметь большое мужество для того, чтобы устоять против таких нахабных и практически нечеловеческого отношения к ним. Киевская область тоже стала заручником всей ситуации, такой, как сталося в Киеве. Масса людей за решением этих комиссий не прийшли до поліції. При цьому це високофахові люди, це молоді люди, це 89-90 року народження люди, які фактично тільки зараз, на сьогоднішній день, вийшли на той фаховий рівень, коли вони можуть розкривати злочини, ловити злочинців, доводити справи до суду. І цей костяк, цей фактично людей, які тільки зараз навчилися і можуть робити роботу, їх хочуть викинути на двір. Це противозаконно, це аморально, і це не відповідає тим стремленням нашої країни до європейської спільноти. Сьогодні тут, на цій площі, крім працівників органів внутрішніх справ міста Києва, Київської області, присутні багато представників з інших областей. Я вас теж закликаю, це стосується кожного з вас, це ж для кожного з вас. Не будьте осторонь цих проблем. Відкрито висловлюйте свою думку відносно цих подій. Вважаю, що ця акція буде попереджувальною, але буде мати свої наслідки для кожного з нас. Тільки разом ми зможемо подолати таке беззаконня. Закінчимо. Дякую.